Можу сказати, брат, сестри, гріх будете мати, не ходити в такий гарний дім молитви. Так що ви тут ну, змушені вже йти. Якщо не ради слова, то ради краси дому молитви. Давид казав, каже: Я хотів бути, щоб бачити, що ну, ми розуміємо там красоту духовну, але у вас тут і фізично можна побачити. Ми теж в нашій новій церкві будуємося. Правда, у нас теж, якби міні-комплекс буде, тому що я ну, розумію, що зараз Дім молитви це не може бути тільки один зал, це мають бути різні приміщення, щоб там вирувало життя в церкві. Сподівалися ми, що цього року війдемо в Дім молитви. Ну, бачите, це епідемія якось так порушила. Може, десь Бог, ну, будемо бачити, як буде розвиватися, що ми теж таки будемо в нашому домі молитви. Ну що ж, друзі. Я вам хочу запропонувати одну притчу для вивчення. Я думаю, кожен із вас її читав, знаєте, але все ж таки порозмірковуємо над нею. Є така притча в Євангелії від Матфія, 20 розділ. Це притча про робітників у винограднику. Всі читали цю притчу. Ну що ж, давайте ми її прочитаємо. Ну і намагатимемося пояснити все ж таки, що Христос хотів нам сказати, чому Він нас хотів навчити цією притчою. Тому що що таке притча? Ісус дуже часто їх використовував. Це є земна розповідь, тобто Господь брав якусь область життя людей, ну, наприклад, ловля риб, сіяння там, господарство, та бізнес, там, наприклад, про таланти сказав. Або, наприклад, що він ще говорив, сімейну сферу, там, коли сини батька так, один лишив, другий застався. будівництво побудував. Тобто він ту чи іншу область брав, розказував певну історію, і на основі цієї чи іншої події він хотів показати якісь уроки для тих, хто його слухав. Як ви думаєте, завжди розуміли Ісуса, що він говорив? Не то, що кажучи, зовнішні люди, та учні питали, Господи, що це за притча? І навіть Ісус як деяко їм дорікав каже, якщо ви вже цю просту притчу не можете зрозуміти, то як ви інші зрозумієте? Ну що ж, давайте будемо читати, намагатися змалювати, як це змоделювати було тоді, ну а потім вже будемо розбиратися, а що ж це означає для нас, які уроки поміщені в цій притчі? Отже. Євангелія Матфія, 20-й розділ, будемо слідкувати. Бачу, деякі з вас все ж таки, не дивлячись на те, що екран є, ви такі стародавні віруючі з Біблією, хоти, ви не довіряєте цьому, це може згаснути, ну а тут не пропаде. так? Тут будемо точно дивитися і бачити. Отже, з першого вірша. Бо царство небесне подібне одному господареві, що в досвіта вийшов згодити робітників у свій виноградник. Згодившися ж він із робітниками по динарію за день, послав їх до свого виноградника. Ми будемо дещо читати і трошки коментувати. От уявляємо собі картину. Як було колись, і зараз так щось є подібно. Один пан, ну, представимо собі, він мав виноградник, ну і, допустимо, йому треба було ну, зібрати виноград. Ну, ми не знаємо, який цей величиною був виноградник. Уявімо собі, йому треба було для цієї роботи на день 10 чоловік. Ну, ви теж деколи робили якісь види роботи, правда ж? Ну, і ви розуміли, тут треба стільки-то, стільки-то людей, хто займається бізнесом, що, наприклад, цей чи інший фронт роботи може зробити кілька та чи інша кількість людей. Ну, наприклад, йому треба було 10 чоловік. Ну і він раненько встав до світа. Ви знаєте, що в Ізраїлі день рахувався не так, як у нас. У нас 24 години, 12 на 12 дня, ночі. У них розкувалося так: день мав 12 годин зранку 6, і закінчувався вечором в 6, а ніч ділилася на чотири сторожі: з шостої до дев'ятої перша, до дванадцятої, друга, третьої, третєї, і до ранку шоста-четверта сторожа ночі. Пам'ятаєте, Ісус, коли побачив учнів на морі, яка це була сторожа ночі, коли він до них пішов по воді? Це була четверта, тобто десь між третьою і шостою нашим ранком. Значить, він вийшов в досвіта десь до шостої години на ринок. Що таке ринок? Ви знаєте, там торгують не тільки товаром, речами чи продуктами, але на ринку також торгували працею. Як це могло відбуватися? Колись і в наших в історії українців було що люди брали відповідні інструменти робочі. І йшли на ринок відповідне місце, і там стояли, кожен там зі своїм робочим інструментом. Ну той може косити, сапати, той там може там рубати чи інше. І вже відповідно йшли люди, яким треба було ту чи іншу зробити роботу. Вони бачили га тут такі робітники, тут такі, і їх наймали, вони в них працювали і їм, відповідно платили. Тобто, було ну, таке життя, як ну, і зараз деколи відбувається в деяких країнах. Значить, цей чоловік, якому треба було 10 робітників, щоб зробили роботу в його винограднику, вийшов на ринок, подивився, стоять люди. Умовно скажемо, на той час, щоб нам легше було рахувати, я такі просто цифри наводжу, потім ми дійдемо до суті. Значить, ну, умовно скажемо, на цей ранок вийшло 50 людей, робітників, пропонувати свої послуги праці. Йому треба 10, 50 не треба. Ну, і він вийшов, подивився, ага. Ну, хлопці, хто готовий йти працювати. Ви знаєте, в ту пору, коли Ісус жив, було, скажімо так, три види працівників, робітників або людей, які працювали. Перше, це були раби раб це власність пана, і він працював на свого господаря. Він там жив, мав цю стабільність, вмирав, там народжувалися діти. Ну, ми навіть не можемо ментально собі зразу уявити, що це таке рабство. Другий вид це були слуги. Раб від слуги відрізнявся тим, що слуга наймався на якийсь період. Пам'ятаєте, в Ізраїлі скільки максимум міг бути слуга? Шість років, на сьомий треба було відпускати. Тільки якщо він захотів залишитися, проколоти вушко, і ти раб, становишся, скажімо так, зі слуги в статус раба. А так, шість років. І третій вид був. Це робітники. Тобто вони не були раби, вони нікому не належали, вони не були як слуги, вони не наймалися на відповідний тривалість. Скажем так, це ну, такі ну, підприємці можна було сказати, так, ну, наймалися на вид певної діяльності роботи. Як ви думаєте, з цих трьох категорій: слуга, раб і вільний робітник? Кому було найгірше? Зазвичай ми кажемо рабам, але в рабів була постійна стабільність. Якщо ще попав йому хороший пан, повезло. Це одна і та ж робота, але він знає, що було сьогодні, вчора, то буде й завтра. Слуга більш був стабільним. А от працівник від чого залежав? Від роботи. Є робота, маєш забезпечення, одежу, їжу. Нема роботи. Голодувати. Нема що задягнутися. І тому ці робітники дуже сильно залежали від роботи. Вони потребували праці. Тому що від цього, ну, як і в наш певний період, певний час, ну ми ще тут на Україні якось можемо і не працювати, і якось ще жити, умудрятися. Да? Кажуть, якщо в українця закінчується гривні, то що, чому прийшов час міняти долари? Знаєте, як же гривні пішли до закінчення? Тобто українець так може жити. розумієте. Нема, на роботу, і в нього десь там щось є, і збереження є. А от американці, то там не так. Якщо там ви бачили, хто були в Америці, та вони залежать від роботи, вони мусять, мусять, бо все кредити, все платити, нема роботи і все, як буде стабільність рушиться. І цей пан подивився на робітників, значить, мені треба 10 чоловік, хто готовий працювати. Ну і, допустимо, там деякі позгоджувалися. Ну і ви знаєте, коли ми наймаємо робітників, то зазвичай домовленість про що йде? Про оплату. Ну і працівник зацікавлений в чому? Як підняти? Ну, а той, хто дає роботу, як, як знизити. Ну, і тут написано, що згодившись з ними, що вони робили? Торгувалися. Ну, і дійшлися на ціні, яку один динарій. Тобто, хлопці, плачу один динарій. Хто готовий, 10 чоловік погодилися. Ну, я готовий за таку суму працювати. Ви знаєте, що таке було динарій на той час? За один динарій можна було купити ну, невеличке ягня, ну, вартість входило, або там декілька хлібин, ну, гарних хлібин, там відповідно певного рівня муки. Динарії це була така досить, скажімо, середня зарплата, платили воїнам. Ну, нас скільки в день зараз платять? Чи то навіть соромно питати, скільки в нас в день. Ну, але ви розумієте, тобто, це була така зарплата, що, що ну, за день, зрозумієте, навіть якщо б у нас ягнятко в день, скільки у нас десь ягнятко коштує, такий баранчик? Десь тисячу. Гривень чи ну, плюс-мінус. Ну, то це ну, непогано. Так? Якщо б тисячу гривень там, в день така зарплата, то би, особливо, якщо це в селі, в містечку, то, то непогано. Тобто, скажімо так, динарій це була досить така відповідна платня. Ну і уявляємо собі картину: пан прийшов, взяв 10 чоловік, відвів їх свій виноградник, показав їм фронт роботи. Хлопці, треба то-то, то-то зробити. Хлопці приступили в 6-й ранку, пішов процес. З тих 50, які стояли на ринку, ще 10 найняли. А 30? Стоять далі. Стоять. Ну і, може, з тих 30, умовно скажемо, 10 сказали хлопці, ну, що будемо далі тут стояти? Вже день почався. Далі нас на роботу не візьмуть. Той сказав, у мене там робота, я собі то зроблю, я то, я то, і 10 із них пішли геть. Лишилося стояти 20. 20 ще стоять і чекають. Той пан, який взяв наших 10 робітників, дав їм роботу, йому треба було тільки 10. Він на це виділив бюджет, 10 динарів, певну суму, зарплату. Йому, може, ще щось треба було йти на базар. Ну, ви знаєте, якщо ви десь робите ремонт, скільки раз біжите в магазин, скільки раз біжите на ринок. І, і, і то треба, а ще коли майстри і то купіть, і то купіть, і то. Ну, і, він, може, щось йому треба було, і ми читаємо далі. Написано: вийшовши коло години десь 3, по нашому це 9 зранку. Побачив він інших, що стояли без праці на ринку, тих 20 чоловік, і каже до них, до деяких там із них, наприклад, ідіть і ви до мого виноградника. І що буде належати, дам вам, вони ж відійшли. Вийшовши він знову у годині десь 6 шоста година по нашому, це скільки? 12-та в обід. І де годині дев'ятій, по нашому, це третя після обіду. Він побачить, знову стоять люди, і каже до них, чого стоїте тут. Ідіть. Зробив те саме. І шостий вірш: вийшовши коло години 11-ї, це по нашому п'ята вечора. А в шостій уже зарплата. Ну, день закінчується робочий. Він вийшов і бачить, що стояли тут стоять інші, які стояли без праці. І каже до них, чого тут стоїте цілий день без робіт? Ну, їхня відповідь, вони кажуть до нього, бо ніхто нас не найняв. Відказує їм і ви у мій виноградник. Отже, він виходить в 9, 12, 3, ну і бачить, ще стоять люди. В нього вже достатня кількість. Йому вже робітників не треба. Десять зроблять роботу за цілий день. Але він побачив людей, люди стоять. Ну, вони чогось там стоять, правда ж? Значить, їм що треба? Гроші. Тому, наприклад, скажімо, в дев'ятій він ще взяв двох, привів. В дванадцятій ще взяв двох. Привів. В третій ще взяв двох. Привів. До тих десятьох він ще додав шість. Вже шістнадцять працює. І тут ще щось йому може треба було: вийшов на базар в п'ятій вечора і дивиться, ще стоїть двоє чоловік. З 6 ранку до п'ятої вечора 11 годин ці двоє стоять і чекають, що? З моря погоди. Ну і він дивиться на каже: слухайте, ви тут цілий день без роботи простояли. Вони кажуть, так. А чого? От вони відповідають, а нас ніхто не найняв. Знаєте, інколи бувало, як? коли... Десь продавали люди свою працю, то бувало, кого брали? Здоровішого, міцнішого, сильнішого. Ну, а хтось якийсь старший, інший, то зараз не дуже хочуть. Вам скільки років? До 40 беремо. За 40 подумаємо, так? Кому ж старіші люди потрібні. Ну і ці бідні двоє простояли. Ну, і може з тих 20 чоловік, умовно скажемо, коли він ще двох взяв, дехто ще пішов додому, хтось ще лишився, ну, чекаючи до обіду, ну, ще хтось. Вже когось взяв після обіду, ну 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 що ну. ще чекати? А ці стоять аж до вечора. А тепер ще одне питання, друзі. Уважно думайте, скажіть, яка різниця ми тут читали, між цими робітниками, яких пан взяв зранку в 6 годині 10 чоловік, і тими вісьми, яких він брав уже після? Яка між ними різниця? От ми тут читали? Коли він їх наймав? З першими він домовлявся про оплату, а зі всіма іншими домовленості не було. Тобто, скажімо так, перші зранку конкретно знали, за що вони працюють. А всі оці інші подальші, ніхто із них не знав. А скажіть, а чому він з ними не домовлявся? Чому йому якісь претензії не вистували? Ну, які ти висунеш? Коли починається робочий день, хто має перевагу? Ну, ви знаєте, от кажуть, що у нас до цієї пандемії картина почала мінятися, тому що відкрилися кордони з Європою, і наші українці куди? Ну, у вас тут Польща, навіть Східна Україна сюди. Коли вже німці почали відкривати кордони, поляки злякалися, українці далі підуть, хто буде економіку Польщі піднімати. Ну, розумієте, і, а, а у нас же теж тут роботу треба робити. Та? І тяжко було знайти робочу силу. Розумієте, коли є попит, відповідно, його мало, то вже ну, розцінки ростуть. Ну а коли багато є робітників, то вже хто умови кладе? Ну, відповідно, той, хто наймає. Ну і відповідно, коли б тільки починався робочий день, то ці зранку могли годитися, пропонувати. Ну а коли ти вже стоїш, то ти чому радий? Та хоча б щось. Тому ці вже хто в 9, 12, в 3 після обіду, вже не кажемо про тих, хто в 5, та ну, ну, що тут заїкнешся, хоч якусь умову ставити. Тішилися, що нас взяли і таки нам щось дадуть. Ну, а ці двоє чоловік простояли цілий день. Ну, Я кажу, нас ніхто не наняв, ніхто не підійшов. Ну, не підуть вони самі кудись працювати. Ну, от Ви тут маєте поля, городи якісь, у вас тут люди мають? Брат і сестри мають. собі таку картину. Ви стаєте ранку, дивитесь на ваш город, сапають картоплю. А, ага, втішилася сестра. Да? Ну, вас би зацікавило, що тут п'ять людей прийшли картоплю сапати. Ви, б, звісно, прийшли і сказали, слухайте жіночки, а чого в мене на городі сапаєте? Я ж вас не наймала. Ну, вирішили вам посапати. Ну, то ви би що сказали, та я рада, але заплатити не заплачу. Ну, не піде до вас людина, бо, допустимо, зайшов у вас в хату, все, почав зривати стіни, штукатурку, все і що. Що ви робите? Ремонт вам прийшов робити. Та, та як ремонт? Я грошей немає, я не маю, ну не піде до вас робітник, просто працювати. Його треба що? Найняти. Ну і вони кажуть: ну, ми стоїмо, ми чекаємо, ми готові працювати. От в мене робочий інструмент, я чекаю. Ну, ніхто не бере. Ніхто не бере. А тепер, друзі, ще таке питання. Подумайте, що заставило цих двох людей простояти цілий день? Що? М -м по сучасності вже набрати каже по тебе. Значить, можна припустити, що в тих двох людей була якась така нужда, біда, горе, проблема, яка, ну, скажімо так, змусила їх. Ну, Просто їм не було вже куди діватися. Умовно, скажімо так, в одного була жінка хвора чи дитина, якій треба було конкретно ліки, бо, ну. Ну, а в другого візьмемо, наприклад, вже діти не їли другий день, третій день, вже голодні, бо він не міг роботу знайти. Ну, і, і ці двоє вже стояли. Сказали, ну що, зараз піду додому і буду дивитися, як жінка моя страждає, як моя дитина хворіє без лікарства. А той каже, я вже другий день діти просять, плачуть, да їсти, і я зараз прийду, і, і я їм знову без нічого. Все, стоїмо, вже стоїмо. Вони, може, там молилися, вони, може, плакали, може, вже й сердилися. Не хто знає, що вони там робили. Ну, ну люди милі, ну, ну що ти вистачиш? Ніхто всі мимо проходять, мимо проходять, ніхто не бере. Може, вони сказали: візьміть на роботу, візьміть на роботу, візьміть. То куди ти вже мені не потрібен, мене вже працюють, мені сьогодні не треба. ну... І ці двоє бідні стоять, стоять, стоять і стоять. Питання ще до вас: як ви думаєте, друзі? З тих всіх робітників, які вийшли ранком 50 чоловік, котрим краще було? От тим, які зранку в 10-й пішли і почали працювати, чи тим, які стояли на ринку? Кому легше? Здавалося б, фізично легше тим, хто стоять. І нічого не роблять. Але насправді легше кому? Тим, хто пішли працювати. Морально, внутрішньо легше, тому що є робота. Да, фізично працює, сонце, поти заливають. Але він знає, день закінчиться. І мені покладуть на стіл динарій. Я піду додому з грошима. А той стоїть на базарі. Він фізично не працює. Але наскільки морально важко? З чим? Ну, ви знаєте, інколи і в нас, може, буває, от, коли по магазинах ходити, по базарі, ви втомлюєтеся? Чоловіки, особливо, коли з жінкою підете. Так? О, да, та Жінка йде, як за однією реччю, то де за одна, на одну подивиться? Ну, то мінімум п'ять глянути треба. Де в один відділ зайти треба? Мінімум 10 глянути треба. І ви, а ви ще коли ззаді це все то ви готові, ліпше б я сапав зранку до вечора, ліпше б я мурував, ніж, розумієте, ходити. Тому деколи дайте жінці гроші, хай піде, але це теж друга та є сторона. Да. Ви коли-небудь бачили, щоб жінка щось купила, принесла додому, і потім думала, на що я то купила? З жінки кожна покупка оправдана. Аргументів маса, що це треба, правда ж? Ну, чоловік гляне людям, на що то? Треба, треба. Ну, сестра, ви на мене не ображаєте, що я трошка. Ну, тому є трошки правда. Правда ж, трошки є. Дякую, що ви погоджуєтеся зі мною, що я правий. Ну, і ви розумієте, питання в чому ж? От ці 10 працюють, і от від собі картину. Пан приходить, ще двох привів в 9 зранку. Ще двох в обід. Ще двох в обід. Ну і ці десять собі думають, слухай, на що він тут водить нам ще робітників? Нам і так достатньо. Ви знаєте, коли буває на роботі, на об'єкті забагато людей, то складно, правда ж топчуться, ходять ліпше, коли на об'єкті працює стільки людей, скільки треба, і тоді робота робиться, ніж коли є забагато. От байде, коли нам молитви толоку звели. Роді братства з'їхалося, і роботи мало зробили. Ну, дуже Вже забагато. А ще почали на духовні теми розсуджувати. Ну, як же, як? А тут треба будувати, тут треба працювати. Ну, Тому деколи, знаєте, треба відповідну кількість людей. Ну і там 10 працює, працює, тут раз двох привів. Ну, дали ще їм якусь роботу. Тут ще двох. Ну, їм дали. Тут ще двох. Ну, а вас куди поставити? Ну, ну ще щось зробити. І от п'ята година, вже вже майже все закінчено. Бачив, ще двох веде. Каже, хлопці, дайте їм якусь тут роботу. Ну, яку їм роботу дати година до зарплати, вже все зроблено. Ну, може, їм сказали, хлопці, попідмітайте там трошечки, там попідбирайте щось. Ну, а ми вже посидимо, ми вже тут почекаємо до, до зарплати. Ну, зрозуміли ситуацію, приблизно нічого нового під Сонцем нема. Як було, так щось подібне є і зараз. Але цікаве нас чекає попереду. Читаємо далі, восьмий вірш. Коли ж вечір настав, я тут вам буду теж задавати декілька питань, думати треба думати. Коли ж вечір настав, то говорить тоді до свого управителя пан виноградника: Поклич робітників і дай їм заплату, почавши з останніх до перших. Скажіть пан цілеспрямовано придумав. Форму оплати. Да, Нам спеціально це зробив. Пан, ми можемо сказати: слухай, нащо ти таке робиш, чоловіче? Та ти собі на голову проблеми збираєш? Ну, як їх наймав, то так їх і розрахуй. А він каже: ні, ні, ні. Оплата буде в зворотньому порядку. Тобто будеш їм платити, починаючи від останніх, які прийшли в 11-й годині, і закінчиш тими, хто 10 чоловік зраненька. Управитель, що пан сказав, та й бухгалтер виконав. Ну і прийшли ці, скажімо так, 18 робітників, тому що 10 було зранку, а по два, по два, по два ще протягом дня. Ну і управитель каже: так, хлопці, ви строїтеся в чергу. Ці, хто прийшли, останні, ви стаєте двоє перші. Ті, хто в 3 годині другий, обід третій, а ви 10 чоловік там останні. Ну і робочий там зошит, розписатися, знаєте, як то буває, як там у них було. І приходять ці двоє, написано 9-й вірш, і прийшли ті, що з години 11-ї, працювали одну годину, і взяли по динарію. Тобто ці двоє хлопців, вони стоять в черзі, стоять. І думають, що нам заплатять? Ну, скажіть, що, що їм заплатити? Працювали одну годину, і то не було вже що робити. Вистояли цілий день. Ну, може, як вдова, дві лепти нам дадуть. Ну, що, що нам заплатять? Ну, На що ми заробили? На що ми заслужили? Зрозуміло. Ну, ну, але... Каже, хлопці, не чекайте, не чекайте, ходіть сюди. Треба розписатися, гроші дістати. Ну, правитель, що його діло розрахувати. І хлопці підходять. Він каже, розпишіться. Ці дивляться в графу, а там пише Динарій. Ну, хлопці честь вони кажуть, слухайте, ви нас певно не поняли. Ми ж працювали тільки одну годину. Нам динарій хіба виплатити? Проте каже, Я нічого не знаю. Пан сказав дати вам динарі, розпишіться. що вам мало що? беріть динарій і додому. Один з них в обморок впав, другий не знав, що робити, харизматом став від радості. Розумієте, вони були в шоці. Як? Нам динарі? Да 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 це ваша зарплата. І той каже, Господи, я жінці ліки куплю. Жінка буде здорова, діти на здорова. Той каже, Боже мій, вже баранчика беруть, діти шашлик їсти будуть цілий вечір. Де там наш пан? Певно, побігли в офіс. Може, впали йому в коліна. Скаже, слухай, що ти за чоловік? Що ти за чоловік? Ми працювали про одній годині, це... а ти нам дав по динарію. ти якби знав, яка в нас нужда, потреба. Друзі, питання, а якби їх пан зранку наняв, вони би гірше працювали за тих десятьох? Ні. Вони б не гірше працював. Але їх не наняли. І пан, що їм каже, хлопці, та я знаю. Я знаю, що у вас проблеми, я знаю, що вас ніхто не наняв. Мені вас так стало шкода. Я вам так поспівчував, що ви цілий день простояли без роботи. Значить, щось вас заставило тут стояти. Я не можу інакше. Я знаю, у тебе дитина, в тебе там жінка. Візьміть і хай вас Бог благословить. То ви знаєте, що ці будуть відгукуватися про цього пана? Як вони бігли додому? Які вони були щасливі? Недаремно вистояв. Я з динаріям іду додому. Ну, історія йде далі. Коли ж прийшли перші, так? ну, прийшли ці, хто в третій, їм теж дали по динарі. Ці, хто в 12 і їм по динарі. Ну, ці довольні були теж. Ну, звичайно, теж доволі, півдня попрацював і, і такі гроші, то й три години слухай такі гроші. Ті, хто зранку прийшли, динарій, слухайте, теж до. Ну, Але тут цікаво за ось тих перших. Коли ж прийшли перші, то думали, що вони візьмуть більше. Коли бачать ці хлопці, що останні стоять десь, дивляться перші з динарієм, ці з динарієм, вони, напевно, почали між собою говорити кажуть, хлопці, ми щось не так поняли, Певно, це динарій за годину. Не за день. Ну, якщо вони по динарію носять, то нам скільки дадуть? З 10. Ну, і вони в очікуванні, в очікуванні. Слухай, слухай, а вже ці по динарію, то нам десятка буде. Підходять до столу, дивляться свою графу, а там теж динарій. І ці переглянулися між собою. І п'ять із них, допустимо, п'ять із них, сказали, що це за неподобство? а? Де правда на світі? Що за чоловік на знання? Що це таке? Ви нам чому один динарій даєте? Тут написано. Вони думали, що візьмуть більше. Взяли по динарію і 11-й вірш, взявши, почали нарікати на кого? На Господа, ну, клич пана, клич пана сюди. Кажучи, ці останні одну годину працювали, а ти прирівняв їх до нас, що працювали, витерпіли тяготу дня і спекоту. Скажіть мені, будь ласка, брати і сестри, ці люди праві чи ні? Думайте. Скажіть мені, будь ласка, ви бачили хоч один конфлікт, який є між людьми, чи в сім'ї, чи десь, і щоб хтось сказав, я не правий. Якщо є конфлікт, обидві сторони залізно праві. Жінку слухаєте 100% права, чоловіка 1000% правий. А що проблема? Сусідку слухаєте права, другу слухаєте залізно права. Ну, як ви знаєте, вислухав один єврей одного, який йому пожалів, каже, ти правий. Прийшов другий, каже, і ти правий. Учнені слухає, каже, слухайте, як це ви учителю. Тому кажете ти правий, ти правий. Каже, і ти правий. Всі праві. Ну, єврей, по-єврейськи вирішить. Ці люди дивляться зі своєї сторони і це несправедливо. Ви знаєте, за будь-який конфлікт мусить бути зачепка. І в їхніх світогляді, за їхніми аргументами, пан поступив неправильно. Як? Ми цілий день працювали. Я тут потів 12 годин під тим сонцем. Мучився тут і отримав динарії, а, а то й одну годину, а то й три години, і ти нас до них прийняв Де справедливість? То в Україні тільки таке може бути. В Європі ні. Ходить на роботу, ходить, тяжко працює і дали то, що ну, не будемо вже грішити так, на, на наші реалії. І вони претензіями, наріканнями до Пана. Тепер дивимося відповідь пана. А він відповів і сказав до одного із них, напевно, такого найбільшого бунтаря. Не кривджу я тебе, друже! Так ще гарно його назвав. Хіба не за динар я згодився зо мною? Візьми ти своє і йди? але я хочу дати і ось останньому, як і тобі. Чи ж не вільно мені зі своїм, що я хочу зробити? Хіба око твоє заздре від того, що я добрий? Тобто, що пан почав пояснювати? Каже, слухай, чоловіч, дивись, згадай ранок. Пам'ятаєш, коли зранку в 6 годині я тебе взяв на роботу. І я чув, коли я тебе вів і вас всіх, які ви були раді і щасливі, як ви пританцьовуючи бігли у мій виноградник, які ви були задоволені? Що вас взяли на роботу і вам пропонують гарну зарплату. І зранку в 6 годині ти готовий був цілий день працювати за цей динарій. Скажи, зараз я тобі в руку що дав? Той динар, якому ти тішився зранку. То чому тепер ти йому не тішишся? Чому тепер ти не рад? Я хіба тебе обманюю? Ми ж домовилися за динарій. Бери своє і йди. Але, шановний, ці інші, які стояли, я їх не наняв. От уяви собі, якби я тебе лишив, а взяв того. Ти би хотів теж гроші. У тебе є жінка, діти є, і в них є. І їм треба допомогти, і їх треба забезпечити. А тим більше, це мій бізнес, це моя справа. Я тут господар. Я йду в убиток собі, пан ішов собі в убиток, тому що йому на той день треба було 10 динарів заплатити, а він виплатив скільки? Цілих? 18. І каже: я пішов в убиток, заплативши більше на 8 динарів, чуть не ще таку суму. Для того, щоб вони отримали. І вас я не скривдив. Ми ж домовлялися. Ну, і, можливо, там 5 із них сказали тим 5: хлопці, хлопці, ну, ж правду чоловік каже, що обіцяв. То дав, дякуємо, ви молодець, ідемо, мають давайте бігемо, йдемо йдемо звідси беріть гроші це всім. Ну а ці бабуть, йди пішли, пішли і рознесли. Слухай, жінку, працював такого чоловіка і так далі. І один говорить за того ж пана, вихваляючи його, тішуці, не можуть і нарадуватись. А другий за того ж самого. Що говорить в хаті? Так, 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 коли за, за пастора одні кажуть. Одне за проповідника за проповідь, одні кажуть, одне, а друге. Слухаєш, та вроді би, ти ж в тому зібранні був, в тій же церкві, ті ж самі люди, та ж сама ситуація. Зовсім по-іншому дивишся. І так, коли, знаєте, тяжко людей так зрозуміти. Чого ти так бачиш? От один дивиться і чомусь зле говорить, інший дивиться, добре щось знаходить. Де проблема, друзі? Ну, Кожний висновок робить, каже, сам про себе. І ось наш Господь дає такий висновок: отак. Отак. Будуть останні першими, а перші останні. Брат сестри, я б хотів вас спитати, ви якими хочете бути першими чи останніми? Першими і станете останніми, так? Да? Чи останніми і. Ви знаєте, за великим рахунком, не хочеться ні першими, бути, ні останніми не бути. Ні там, не добре цілий день стояти. І, і так якось не підходить. Але от питання, друзі, що Господь мав на увазі, коли Він цю притчу розказав? Що Він хотів нам показати? Чому Він хотів нас навчити, розказавши цю історію? Отже, декілька думок, і ми йдемо до закінчення. Перше, що наш Ісус хотів показати, цією притчею Він показав, Розділивши тих робітників на, образно кажучи, поган язичників і на євреїв. Тобто, скажімо так, ті, хто прийшли зранку, в, в 6-й годині, це єврейський народ, цих 10 чоловік. Скажіть, з ким Бог заключив завіт? Кому він дав обітниці? Хто був його народом? Хто знав про живого Бога? Хто служив Богу? Євреї. А де язичники були в старому заповіті? О, стояли всі по ринках. А євреї були в Божому винограднику. І тут, друзі, прийшов Ісус. Прийшло Євангеліє. Скажіть, хто почав, відгукувати, почав відгукуватися на Боже Слово? Язичники. Ви подивіться, як це Павла боліло. Пам'ятаєте, він був такий патріот свого народу. Він навіть написав такі слова, каже, я би хотів бути відлученим від Христа ради кого? Ви знаєте, як це його боліло, коли він проповідує євреям, а ці камінням хочуть його побити, проповідує язичникам, а цікаються і навертаються. Його серце розривається. Як каже, від них Христос, в них закони, вони народ Божий. Та вони перші, пам'ятаєте, як він їм казав, вам першим треба було проповідано Євангеліє. Але каже, як ви самі себе робите недостойними вічного життя, іду куди? до язичників. Бери сторощу. Тобто, тут, якби Господь показує, що євреї, які були першими, а язичники, які були останніми, коли утворилася церква, хто першими став? Язичники. А скажіть, а скільки зараз євреїв в церкві? Вся церква практично 95%, 99%, з кого складається? Із язичників. А євреїв невеличка частка. І навіть якщо ви почитаєте Євангеліє, як, от ми з студентами це теж говоримо, як болісно Євангеліє переходило від євреїв до язичників. Уявляйте собі, написано в Новому запиті дії апостолів, що є євреї перші часи десь біля 20 років, тобто десь в 30-х роках, як Дух Святий зійшов на апостолів, і десь в 40-х роках, це десь, ну, скажімо так, 10 років, 10 років, Євреї проповідували тільки євреям, а не язичникам. Сталося би, Господи, як? Ви пам'ятаєте, якими потугами Господь Петра привів в дім корнилія? А пам'ятаєте, коли він проповідував і на язичників зійшов Святий Дух, з Петром прийшло ще шість єврейських братів. Скажіть мені, будь ласка, яка була реакція їхня, коли вони бачили, як Святий Дух зійшов на язичників? Яка їхня реакція була? Хто підскаже? Ну вони не зраділи, а здивувалися. Можна сказати, євреї, та ви тішитись маєте, що на язичників зійшов Дух Святий. Говори, дивляться, дивляться і не вірить. Господи, як? І вони так Святого Духа отримали, як і ми. А Петро каже, вже потім, хто знає, чи він би їх хрестив, якби Дух Святий не зійшов. А Петро їм каже, браття, та якщо Бог їм дав такий дар, як нам, що вже ми їх не хрестимо, то давайте вже їх будемо хрестити. А, і ще на цьому не закінчилось. в Єрусалимі почули, що Петро ходив до язичників і кличуть його на ковр. Ти куди ходив? Ти з ким їв. І Петро їм починає розказувати видіння, яке він мав, за порядку, як він прийшов, як Дух Святий зійшов. Вони вислухали, вислухали цю історію. Знаєте, євреї ж мудрі люди. Потім здихнули і сказали таку мудру фразу. Напевно, і язичникам Бог дав покаяння. Євреї ви нещасні. Ви думали, що це царство Боже для вас? Ви єдині кандидати на виноградник? Приватизували собі, як Ісус іншу притчу розказав. А ці язичники, що ні? І тому тут Господь показав, що до Господа йдуть язичників, виноградник в будь-який час, і він їх що приймає. Скажіть, а язичників будуть якесь інше мати царство Боже, там в вічності, як євреїв? Господь розділить євреїв в один квартал? п'ятдесятників ще в інший, да, баптистів десь туди, православних взагалі католиків. Пустить, пустить, брат, сестри, істинних справжніх пустить. Не приватизуйте Царство Боже, небесне. Що Бог дивиться на що? На серце. А якщо він був відроджений, щирий, віруючий, то не я йому суддя, хто? А Господь, і ви не судіть, хто буде в царстві Божому. Тому що це не наша справа. Але в царство Боже буде одне. І євреї, і язичники вони будуть ці в цьому ж Божому царстві. І в церкві, як в одній церкві. Тому що тут Ісус хотів перше показати язичники і євреї. І ці були перші, стали останніми, ці були останні, стали перші. Друга думка. Друга. Питання, друзі, вертаємося до того, про що ми говорили. От скажіть, подумайте, чому пан для чого? Зробив спеціально таку форму оплати, почавши платити з останніх, і закінчив першим. От Що він хотів добитись? Чого він хотів досягнути? Ну, може показати свою доброту. Но доброта би все одно була показана. Перші би прийшли, пішли по динарію, і останні би пішли по динарію. Ну, все одно Всі би бачили, що він добрий, прекрасний, і щасливий. Але якби він почав їх платити з перших до останніх, він би уникнув проблем. Тому що яка б була картина? Прийшли перші 10 чоловік. У вас? що? Динарій. Все прекрасно, дякуємо, гарно, ще запрошую нас на роботу. Ми щасливі, попрацювали. Гарний день, ще готові. Завтра будемо. Запрошувати. Всі десять були б доволі. Ці, хто в третій, третій годині, прекрасно, ми тішилися. Ті, що в обід ще більше радіють, а ті, що там, ну, а останні це вже в в обмороці би були від радості. Всі би вийшли задоволені. А він раз сформував так. І що сталося? І колотнеча пішла. Одні потішилися, а інші на тобі. Та можна сказати, на що ти таке зробив? Ти Та головну біль взяв. Нащо ти, чоловіче, ти робиш? Та не плати так. А він ні ні-ні, спеціально. Заплатиш ось так. Навіщо? І от думка наступна: Пан не просто хотів, щоб було, була гарно виконана робота, але він ще хотів бачити не просто якість роботи, а працівник, який в нього працював, Яке в них, які в них серця. Які вони самі люди по природі? Хороші чи погані? Ну, ви знаєте, інколи ви наймали майстрів, вой чоловік сам по собі поганий, Ну, матюкається, спариться, такий. Не... але професіонал в роботі. Роботу зробить так, що аж. А є такий, знаєте, добряк до рани прикладає Ну, дві ліві руки. Кого візьмете? О, треба вам ремонт зробити. Візьмете грішника такого, але професіонала чи святого, але ну, не дуже. Хто буде у вас працювати? А, обох разом. Да? Той хай проповідує, а той хай робить. Да? Зупиняє того. Ну, то треба двом заплатити в два рази більше, а грошей та нема. Ну, хотілося б, правда, щоб і людину хорошу мати. ну, і... Якось є кваліфікація, щоб була відповідна. Дорогі мої брати і сестри, який тут урок? Ми всі прийшли до Господа. Ми всі можемо працювати для Нього в його винограднику. Скажіть, Господа тільки цікавить робота, яку я для нього роблю. Чи на що ж мій Господь і ваш дивиться? Він не просто хоче професіонала в церкві, він ще хоче правильний духовний стан. І от той пан, коли бачить, що ці в нього працювали, як виявити їхні серця? Ну, робота прекрасна. Процес роботи ну, теж гарно. Вони не сварилися, все злагоджено робили. А він каже, а ну я зроблю так оплату. Чи вони будуть тішитися за своїх, чи виявиться, що вже покажеться? І як він тільки зробив оцю форму, і хто був гнилий всередині, відразу себе проявив. Ви читаєте ли в Біблії, що Бог часто до нас допускає випробування? Навіщо? Що показують випробування? Випробування показують, хто ми є насправді. Ви знаєте, коли ви здорові, ситі, забезпечені, у вас все гарно, вас поважають. Скажіть, ви будете сваритися з кимось? Нема з ким. Нема за що? Ви будете на когось гнівати. Ну, ну, ну за що. Ви будете там ще якісь речі негативні робити, нарікати. Ну, ну, ну. А от коли на вас не так дивляться, чогось немає, ще якісь інші. От ми отут і показуємося, чи я сильний, чи я духовний, бо в таких обставинах гарних, то ми всі, в домі молитви, ми всі, хоч крила нам чіпляє. Як молитва, то вже. Святі, німби нам малюй над головами. Так? Але от коли випробування, воно показує, хто є всередині. І пан зробив отаке невеличке випробування. І пам'ятаєте, тут він каже, хіба твоє око заздре? І він зразу виявив заздрісних людей, негідних людей. Вони себе проявили. Вони зразу показали себе, своє мислення. Знаєте, що деколи люди. от Біблія називає їх нерозумними, глупими. Вони себе проявляють, інколи не розуміють, що вони собі імідж псують. Збоку дивитися можете, чоловіче, собі робиш гірше. От ти от такий. А він буде відсутство, а він буде. Ну, ну, ну. І цей чоловік подивився і, напевно, подумав: хлопці, хлопці, гарні ви професіонали, але негідні ви в серцях. Не хочеться таких людей. От зарплата, проста оплата. Виявила, хто ви. І, дорогі мої брати і сестри, інколи Господь в житті нас виявляє, хто ми є. Він допускає якісь обставини. І тут ми в них попадаємо, і туди раз виявилось, люди, миль, невже то я така, що я можу ось так? А виходить, можу. Виходить, що там є, і Господь, який допускає до нас, Він показує дитино моя, подивись, це в тобі є. Я тобі показую. І третя версія. Остання. Фраза. останні перші, перші останні. Давайте так чесно. Чи бачили ви в церкві інколи таких людей? Які роками в церкві? Десятиліттями, а може ще й більше. Ну, десятиліттями, то точно, бо більше не живуть. Які пройшли довгий час, може, навіть застали хтось гоніння, труднощі. Скажіть, будь ласка, логічно, якщо людина в церкві 40-50 років, тобто, чим більше в церкві, тим якою вона має ставати? Ну, Кращою, правда ж? Як Біблія каже, сьогодні нам ближче спасіння, ніж коли ми у віру. А ви бачили інколи таке, що дивитися на брата чи сестру, стаж високий, років церкви, а дивитесь на поводження. І думаєте, Господи, та якщо я стільки років буду в церкві, досягну до такого віку, Боже, не дай мені таким бути. Бачили таке? Не дай мені таким бути. На жаль, шановні, інколи таке є. І здавалося б, як? Ви ж зазнали, от ми деколи кажемо, да раніше, от деколи старше, знаєте, молодше, да ми коли ми, да ми так робили, да ми молимо, да ми то. Добре, що молодші не питають, ну а зараз що? Інколи не що показати зараз. Ха, то було, ми це не бачили, ми вам віримо. А що зараз? Де ваша сила зараз? Де ваші діла зараз? Де подвиги тепер? І часто люди чим живуть? Минулим. От було колись. Біблія каже, якщо ти кажеш, що минулі дні були кращі за сьогоднішні, то ти це говориш не від мудрості. щось з нами не так, коли ми живемо минуло. Я розумію, що всі ми минулим живемо. Ностальгія таке, явище нас у всіх фронтах чіпає. І тому є якась доля, правда. Але питання, якщо ми роки в церкві, то ми мали би стати кращими. А якщо ми стали гіршими, і ви розумієте, яку, яку ідею може присліду Господь? Він. І от ще питання до вас. Чому, це дуже важливо задуматись над тим. От чому інколи людина роки може бути в церкві і потім на старість чи на певний якийсь час, ви бачите, як люди взагалі можуть відпадати, залишати церкву, холонути для Господа. І так, коли такі випадки можна почути, пастори, служителі, і були видні люди, імениті. І там гріх, там падіння, там не так. Господи, що це? Дивіться, друзі. От, наприклад, ці робітники, які прийшли першими, і вони були заздрісними. І от вони працюють, працюють, працюють. Куди заздрість дінеться? Від заздрості треба звільнитися. І коли ми приходимо до Господа, знаєте, над чим треба пильнувати? Якщо якийсь є гріх або якась частина нашого характеру, а ми не міняємося. Але ми в церкві, ми не лишаємо Господа, ми лишаємо церкву, ми навіть маємо працювати. Працюємо для Бога, але не міняємо характер. Залишаємося заздрісними, сварливими, обманюємо ще якісь речі. А час йде. Скажіть, час вилікує наші гріхи, змінить нашу це? Є речі, де Павло каже, це умертвіть, а це що робіть? Відкладіть, очисти себе. І тому, дорогі мої, щоб нам. Не стати останніми, це означає, треба дивитися в своє серце і бути в процесі очищення і освячення. Тому що, якщо ми не будемо освячуватись, то навіть бувши першими, ми можемо де опинитися, брати мої сестри, дорогі друзі, і тому, якщо нам Господь щось показує, а тут тягота дня, ви знаєте, це образ гонінь, переслідувань. І якщо. Ви бачите в собі, що є щось не так, то ліпше казати, Господи, зараз. Очисти мене, освяти мене, поможи мені, Господь. Я знаю, я, я працюю на тебе, я в твоєму винограднику. Але бачиш, який я, яка. А ти хочеш не просто моєї роботи, ти серце мого хочеш. Ти можеш, хочеш мого духовного становища. Поможи мені. І ви знаєте, як Біблія каже, блаженна людина, в дусі якого немає чого. Лукавства, коли ми щирі, відкриті, навіть якщо ми помиляємося, як навіть ми говорили сьогодні студентами Петро, і сьогодні ми чули теж зрікся Ісуса, але вийшов і гірко плакав. Боже, я такий, я така, але я хочу, щоб Ти мене звільнив від цього. Поможи мені, мій Господь, ми будемо праведливі честь. Якби допустимо, навіть ці робітники, коли таке сталося. Ви знаєте, як написано плачете з тим, хто плаче, то легше плакати з тим, хто плаче. А от тішитися з тим, хто тішиться. Знаєте, коли захворів, ковід, ну поспівчуваємо, співчуваємо, купив нову машину. Яй-яй-яй. За що? І сідаємо в цю машину і плачемо, плачемо, брат. Візе. Чому він, чому не можу, чому не в мене? І зрозуміло, коли, коли от в нас є такі якісь оці моменти, сказати, Господи. Якби, може, оці люди, навіть якщо от виявилося в них, то чого нарікати? Та чого кричати, чого сваритись? Ну, піди до пана і скажи, пане, слухай, мене тут зашкрипло, Мені здається, ти що щось несправедливе. Мені так от здається. Він каже: сідай, я тобі поясню. Сів, сів. Вибач, вибач, це моя недосконалість. Ну, от Живе в мені це, прости мене. Я старався. ну, Ти так оплатив, а заздрість мене зловила. Ну, Здавалося б, то саме реакція то інша, вихід інший. Чому Господь чи... написано в Біблії такі слова, пам'ятаєте, з чесним ти поступаєш, чистим, а з лукавим. Друзі, нам треба берегтись. І от лукавство, коли є щось не так, а ми ховаємо, криємо, ми нещире. Не... А ви знаєте, коли людина відверта. Ви знаєте, от один з моментів Давид він дуже багато робив помилок. Ой, якщо подивитися, скільки Давид помилявся. Але в нього була одна оця гарна річ. Він завжди був який перед Богом: щирий, відкритий, відвертий. Він мів вкаятися, як еталон, 50-й псалом, молитва Покаяння. І от саме це нас буде рятувати. Тому, дорогі мої, навіть якщо ми прийшли першим, якщо щось у нас є, Боже, освяти, очисти, помилуй і поміняй. І в нас зараз буде молитва, ви згідні помолитися про це. Давайте ми схилимося і попросимо.